джентльмен, із Мініха, де джин, година від смерті сосуди. Борислава Запряно Митраков. Народився 1965, починав битись, помер 2017. Ще ми на дні, місяці, години, но мені ніколи нема дати заправим, ліпш ваш, обіцяємо, у сімействі близьких. В пам'яті на Борислава Запряно Митраков, 1965-2017 рік. Капличка. Отче наше, живіси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да буде так царство Твоє, як небе, так на землі. Хліб насущний дам нам днес, збави нас від лукавого. Капличка Митракова.